Як ти себе сотвориш, так далі й буде. Ким би ми не були, та все ж таки люди. Люди-провідники, люди-поводарі, люди-порадники, люди-слуги, люди-слухи і люди-зрадники. Люди-спогади, люди-сповіді, люди-прощення, люди-свято, люди-дім, люди-запрошення. Люди світло, люди зорі, люди ніби, люди так, і люди ні, і люди ніби. Люди посухи, люди повені, люди тумани, люди повісті, люди поезії, і люди романи. Люди вибухи, люди спалахи, люди смерчі, люди знахідки, люди знаки, люди втечі. Люди папери, люди химери, люди мовчання, люди пробачення, люди побачення, люди прощання. Люди крихітки, люди велетні, люди клаптики, люди дріб'язок, люди значення і люди галактики. Люди дороги, люди пороги, люди зупинки, люди джерела, люди дерева і люди травинки. Блискітки, люди блискавки, люди пожежі, люди крайності, люди правила і люди межі. Люди приблуди, люди герої, люди країни, люди усюди, люди нікуди і люди руїни. Люди ікони, люди поклони, люди причастя, люди удача, люди задача і люди щастя. І як ти себе напишеш, так далі буде. Тільки дякуй за те, що в житті є.